Добрий вечір. В ефірі «Таврійські новини». У студії Наталя Верлата. І просто зараз поговоримо, зокрема, про таке. Херсонці читали поезії Тараса Шевченка у день його перепоховання. Зібралися біля погруддя поета. Відбулися змагання з вільної та греко-римської боротьби. Учасники – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл для інвалідів та клубу «Атлант». Далі про це та інше детальніше. У Херсоні сьогодні, у день перепоховання Тараса Шевченка, біля його погруддя зібрались містяни, щоб пригадати поезію українського поета. Слухали їх кореспонденти Суспільного. Акції організували управління культури Херсонської обласної державної адміністрації та обласний палац молоді та спорту. В жодному разі не хочемо, щоб це було жалобний захід. Ні. І для нас, і для Тараса Григоровича це, в принципі, урочиста подія і більш святкова, саме тому, що він в Україні знаходиться, так як він і хотів. І тому кожного року збираємось біля Тараса Григоровича Шевченка, щоб покласти квіти, але вже другий рік поспіль ми вирішили трошки змінити формат і робити читання літературні. Різні покоління представлені. І найголовніше, ми не хотіли, щоб хтось подумав, що тут може бути щось примусове. Творчістю примусово займатися неможливо. Хочеться, щоб кожен, який може і пише свої вірші, і поки що не дуже ловко йому там десь їх там може надрукувати, у нас є майданчик, де можна їх прочитати. На захід вшанування Тараса Шевченка прийшли понад 50 херсонців. Поети, студенти-філологи, музиканти, які читали поезії та виконували пісні на вірші Кобзаря. Обов'язкові шевченківські вже ритуальні пісні. Заповіт, думи мої, бандуристи зіграють, рвеса тогне, може ми зіграємо. А тоді нашу музику насамперед патріотичну. Запорозький марш Адамцевича, херсонські такі, те, що зараз. І ми будемо грати Миколая, святителю Миколаю Кант, тому що ж його Миколая перепоховали в Барі в Італії, а Шевченка на Чернечій горі в Каніві. Отак, для нас це перший репертуар. Він є обличчям України і на міжнародному рівні. Всі знають, як би порівняння найвідомішого письменника, найвідомішого діяча, саме Шевченка. Тому гріх його не згадувати цей день, коли відбулося його перепоховання, коли виповнився його заповіт, коли його перевезли до нас на батьківщину. Ми поцікавились у херсонців, чи знають вони на пам'ять поезії Шевченка. Кілька погодились продекламувати на камеру. Україна, світе тихий, світе милий, моя Україна. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку Прометея та морел корає, карає, що день Божий добере, бере, серце розбиває. Борітися, поборете, вам Бог помагає. Будемо читати вірші від факультету філології та журналістики. Ми прийшли з Державного Херсонського університету сьогодні на цей захід. Сподіваємося, що у нас все буде добре і ми гарно зачитаємо. Наскільки вам близька ця поезія Шевченка, чи просто це програма, і ви через це вивчаєте вірші Шевченка? Ні, звичайно. Мені здається, вчителі, а ми будемо за майбутньою професією вчителями, прививається ця поезія Тараса Григоровича Шевченко. Як її можна не любити? Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, 22 травня в Україні відзначають День перепоховання Тараса Шевченка, яке відбулось 1861 року на Чернечій горі поблизу Канева. Спершу поет був похований на Смоленському кладовищі у Санкт-Петербурзі, де помер у 47-річному віці. Поет хотів бути похованим на рідній землі. Про це він написав 1845 року у своєму вірші «Заповіт». Будинок української художниці Поліни Райко в Олешках руйнується.
Інформацію про це розмістили на сайті одноіменного фонду. Його засновники організували проєкт «Інвентар», в рамках якого збирають гроші та необхідні матеріали для підтримки Народного музею. Аліна Олефір побувала у будинку художниці. У цьому будинку в Олешках мешкала українська художниця Поліна Райко. Малювати жінка почала у 69 років. Відома в Україні стала завдяки тому, що полотнами її робіт були стіни, двері та навіть стеля власного будинку. Поліна Райко живопису не навчалась, розповідає В'ячеслав Машницький. Всі образи вигадувала сама, відразу ж наносила малюнки на стіни. Чоловік говорить, привозив художниці полотна, однак їх жінка не використовувала. Після її смерті будинок придбали іноземці. В'ячеслав Машницький викупив у нових господарів кілька робіт Райко та започаткував фонд її імені. Фонд засновано буквально одразу після смерті Поліни Андріївни 2004 року. Метою фонду було, по-перше, зберегти її ім'я. Фонд засновано для розвитку херсонської культури, збереження спадку художників. І як один із об'єктів, які потребують збереження – будинок Поліни Райко. Ми одразу визначили необхідність його збереження. Спочатку ми зверталися до різних інстанцій, намагалися знайти приватні ініціативи. Але так вийшло, що протягом 15 років ця розмова не має конструктиву. Давно піднімалася проблема, якщо точніше, то в 12-му році був такий круглий стіл в арсеналі. Підняли цю тему, забили, кажуть, на сполох, будинок, рушце. Було дуже багато пропозицій створення фондів, грошей, реставрації і так далі, говорили багато. Впирається, що питання того власників і, як кажуть, коло замкнулося. Члени фонду Поліни Райко ініціювали збір грошей та необхідного інвентарю для збереження будинку. Стан будинку погіршується, щороку з'являються нові тріщини, проблеми з підтопленням, проблеми з усім, коротше кажучи, і з дахом. Дах ще тримається, але вже вікна почали гнити. Восени ми обтягнули плівкою вікна, щоб надалі не руйнувалася столярка. Зараз започаткували програму «Інвентар». Ми збираємо кошти на знаряддя праці, які потрібні для збереження цього будинку, на матеріали. Створено сайт. Ми допомагаємо в даному випадку тим. В даному випадку ми допомагаємо тим жінкам, які доглядають за садибою. У середині будинку ми тільки трохи підфарбовуємо, позбавляємось від гризунів. Тільки у такому режимі, бо все ж це приватна власність. Микола Гоманюк говорить, познайомитись із творчістю художниці приїздять гості не тільки з України, а й з-за кордону. У день зйомок на екскурсію до будинку приїхав Богдан Мірча з Румунії. Я приїхав з Румунії. Я член Європейської асоціації молодих географів. До Херсона я приїхав в рамках програми обміну студентами між відділами Європейського географічного суспільства. Ми приїхали обмінюватися досвідом, і в нас, зокрема, програма стосувалася дач і пригородів. Я вже бачив, як люди розмальовують свої будинки, але в іншому стилі. В одному з регіонів Румунії, Марамуреші, після смерті людини в такому наївному стилі розмальовують надгробні плити. Аліна Олефір, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Ми звернулися за коментарем до начальниці обласного управління культури Світлани Думинської. Вона пояснила, що давно хочуть визнати будинок Поліни Райко пам'яткою, неодноразово збирали наради, підготували необхідні документи. Заважає те, що садиба у приватній власності і господарі не проявляють зацікавленості до цього. У Херсоні відбулися змагання з вільної та греко-римської боротьби. Учасники – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл для інвалідів та клубу «Атлант Херсон». На змаганнях побували кореспонденти Суспільного. Я щиро вітаю вас з початком вашого закладу. У цих змаганнях приймають участь спортсмени з порушенням слуху та здорові спортсмени. Рівень спортсменів даного турніру є як і новачки, які вперше будуть спробувати свої сили у цьому виді спорту, та вже досить досвідчені спортсмени, які вже приймали участь у всеукраїнських змаганнях та перемагали на них. Ці змагання
є як останній старт перед всеукраїнською спартакіадою «Повір у себе» серед спортсменів з вадами слуху, яка буде проходити у місті Одеса в червні місяці. Денис – вихованець дитячо-юнацької спортивної школи для інвалідів. Він 6 років займається вільною боротьбою, є переможцем всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед дітей з вадами слуху. Сьогоднішні суперники, говорить Денис, сильні і підготовлені, а з деякими, додає, вже зустрічався на інших турнірах. Я давно тренувався, починав боротися серед спортсменів з вадами слуху. Спочатку програвав на змаганнях, але потім більш усердно тренувався. Зараз є переможцем всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед дітей з вадами слуху. На килим готується вийти Олексій. Говорить, що до цих змагань готувався ретельно і вивчив нові прийоми. У мене сьогодні достойні суперники. Хотілося б спробувати декілька нових прийомів і перемогти. До Херсону на змагання приїхала одеська команда з 4 спортсменів. Тренер Георгій Коєв говорить, рівнем змагань та своїми підопічними задоволений. Всі виступили дуже добре. Всі виступили добре, якісно і технічно підготовлені. Ці спортсмени можуть змагатися далі на чемпіонатах України і на чемпіонатах Європи. Участь у цих змаганнях взяли 40 спортсменів з Миколаєва, Одеси, Тернопіля і Херсона. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Таким побачили цей день, мої колеги. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, слухайте Українське радіо Херсон і заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Гарного вам далі вечора. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону і області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 12-17, вдень 22-27 градусів тепла. По Херсону вночі від 15 до 17, вдень від 25 до 27 з позначкою плюс.